Ситна домашня вечеря без зайвих складнощів. Це типу як картошка з пюрешкою. Привіт! Сьогодні готую пастуший пиріг з хрустким капустяним салатом. Можливо, ви його знаєте під назвою coleslaw. Починаю приготування з того, що у розігрітій сковорідці на невеликій кількості олії обсмажую фарш. Паралельно дрібно нарізаю середню цибулину. Також нарізаю морквину дрібним кубиком. 2 зубчики чеснику роздавлюю, видаляю серцевину та також дрібно шинкую. Фарш, що смажиться, систематично перемішую. Картоплю нарізаю крупно. Відварюю у підсоленій воді з лавровим листом. Просмажений фарш знімаю з пательні. У тій самій пательні на жирі, що витопився, підсмажую цибулю. Далі додаю моркву. Долучаю подрібнений часник. Ще додаю заморожений зелений горошок і підсмажую пару хвилин. До просмажених овочів додаю фарш. Все перемішую. Суміш солю. Приправляю меленим перцем і паприкою. Добре перемішую. Томатну пасту також сюди. І для глибини смаку вустерширський соус. Окрім того, що назву цього соусу не так-то просто вимовити, його не завжди так легко то і знайти. Тому я рекомендую, якщо у вас немає доступу все ж до вустерширського соусу, змішати соєвий столову ложку і 1 чайну ложку винного оцту. Це буде максимально близько до смаку того самого канонічного вустерширського. Заливаю суміш овочевим бульйоном. Доводжу до кипіння та залишаю на хвилин 10, щоб трішки протушкувався. Заздалегідь натираю сир для посипки пирога. За цей час картопля зварилася. Видаляю лавровий лист. Залишаю трохи картопляного відвару. Готову картоплю перетираю через сито, щоб пюре було без грудочок. Топкачка також чудово працює. Обирайте зручний для себе варіант. Картоплю здобрюю вершковим маслом, додаю трішки мускатного горіха. Масу проминаю. Вбиваю яйце. Добре все поєдную. Додаю залишений картопляний відвар, щоб отримати не надто щільне пюре. Куштую начинку на сіль. За потреби можна досолити. Збираю пиріг. На дно форми викладаю м'ясну начинку. Розрівнюю поверхню. Зверху за допомогою 2 ложок рівномірно викладаю підготовлене пюре. За допомогою виделки роблю візерунки на поверхні пирога. Посипаю натертим сиром. Ставлю у розігріту до 180 градусів духовку і запікаю з конвекцією близько 30 хвилин. А тим часом, допоки це все діло запікається, давайте приготуємо салат з 2 видами капусти – білою та червоною. Для цього червону і білу капусту тонко шинкую будь-яким зручним способом. Моркву нарізаю соломкою. Терка для корейської моркви тут також добре підходить. Нарізані овочі солю, додаю дрібку цукру та трохи обминаю. Заправляю майонезом, використала легку його версію, трохи гірчиці та білого винного оцту. Перемішую до рівномірного розподілення соусу. Готовий пиріг залишаю на 10-15 хвилин, щоб охолов і був більш стабільним під час подачі. Ну що ж, будемо знімати пробу. Насичений, смачний, ідеально доповнений свіжим салатом, що неймовірно класно, особливо в холодний період часу, бо овочів не вистачає, якоїсь свіжості. Рекомендую приготувати, як можливо, альтернативу для класичної пюрешки з котлеткою. Всі ми це любимо, а це така собі варіація на тему. І дякую, що були зі мною. До нових смачних зустрічей!